Вадим зі своєю дружиною Тетяною долучились до всесвітньої акції озеленення. Вони висадили кущ бузку поблизу своєї квартири. Зараз жінка при надії. Коли на світ з'явиться малюк, каже подружжя, вони обов'язково приводитимуть сюди своїх дітей та розповідатимуть, хто висадив тут цей кущ. Ми будемо цим гордитися, звичайно, що ми садили і будемо садити надалі. Будемо прилучатися до цього, своїх дітей вчити, до екологічного, щоб екологічно від стаканчиків відказуватися від цього, щоб не забруднювати наше середовище. Бо на даний час наша планета дуже забруднена. Місцева мешканка Леся зі своїми двома синами висаджує дерево келії. Говорить, озеленювати країну потрібно завжди. Я хочу сказати дуже велике дякую організаторам цієї акції «Посади своє дерево». Нам буде надзвичайно приємно, що наше деревце все-таки буде ось тут біля лавочки, ми зможемо вийти зі свого під'їзду, і ми, і в подальшому наші дітки, коли підростуть, і будуть милуватися. На територію житлового комплексу вийшло чимало людей, аби висадити зелені насадження – дерева, кущі, квіти. Сьогодні ми висадили на 4 локаціях 20 троянд, 4 магнолії Суланжа, 4 сакури, керію, бузок, жасмин, туї, західна смарагд. Талія Смислова додає, догляд за зеленими насадженнями – це досить клопітка робота. Просить мешканців дбайливо ставитись та берегти усі нові насадження. А на вулиці Каштанові секретар міської ради висадив одноіменне дерево. Кожна людина, яка висаджає дерево, відповідно, вона це пам'ятає. Я думаю, що цей день всім запам'ятається по всій Україні, тому що той, хто долучився до такої акції, буде чітко розуміти, що він щось зробив корисно, перш за все, і зробив корисно в Україні своїми руками. Висаджування дерев на території житлового комплексу стане уже доброю традицією. І продовжуватимуть її наші діти. Коли я виросту, то, наявно, я сюди буду виходити і садити троянду. Олеся Джум, Богдан Корбяк, телеканал ITV.